У суботу, 7 травня, прощалися з героєм України, захисником та справжнім українцем Віктором Підзілею, який загинув 27 квітня 2022 року, захищаючи батьківщину та всіх нас від ворога, безжалісної та жорстокої Росії. В останню путь чоловіка провели з молитвою. Віктор Підзілля був захисником командира бойової машини, навідником, оператором гірсько-штурмового батальйону військової частини А 1556. Чоловік мужньо боронив свою батьківщину, дивився в обличчя ворогу та сміливо йшов до кінця. Проте війна забрала життя Віктора. У Бога вже його душа. Українці вдячні за подвиги героїв та за спокій, що ті бережуть. Односельчани на колінах зустрічали загиблого. Віддати шану прийшли рідні, знайомі, односельчани та побратими. Подякували за те, що разом плече до плеча стояли у запеклих боях проти окупантів. Висловлюємо співчуття рідним Віктора, схиляємо голови перед воїнами, які щодня захищають нашу землю та свободу нашої батьківщини. Дякуємо батькам за гідних синів України. Ми завжди будемо пам'ятати про ваші подвиги, адже герої не вмирають.